І не лише зараз поговоримо із Єгором Чернєвим, заступником голови Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Єгоре, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Щойно в ефірі був сюжет про репарації, які механізми мають бути застосовані, щоб Росія заплатила за злочини. І як це зробити? Які саме механізми ви вбачаєте, які потрібні? Ну, основним таким базисом є все ж таки прийняття резолюції на Генеральній асамблеї ООН, яка дозволяє потім на національному рівні розробляти фактично підходи до спочатку вилучення цих заморожених активів, які на сьогоднішній день є в різних країнах. І це державні активи, це активи приватних компаній Російської Федерації. Ну, а далі вже кожна країна буде, я думаю, що вирішувати, там, яким чином передавати до України це, ну, власне, на національному рівні. Тут дуже важливим було, я знову ж таки наголошував, тому що ця саме резолюція, яка була прийнята більшістю країн, щоб дати поштовх, тому що все ж таки приватна власність для західного світу – це така, знаєте, священна корова, яку просто так не можна там вбити через волюнтаристські рішення, просто забрати і віддати. А коли є така основа прийнята на ООН, на резолюцію на Генасамблеї ООН, це вже ну, справа подальших кроків і справа механіки, яким чином буде це реалізовуватися. Я правильно розумію, що світ фактично потребує прецедента правового, який би дозволив визначати ту чи іншу, того чи іншого суб'єкта як агресора, а відтак провадити от тоді всі маніпуляції з можливими репараціями, з майном. Інакше, ви абсолютно маєте рацію, руйнується один з китів, на яких стоїть взагалі західний світ, правда? Ну, власне, про це я кажу, що приватна власність, яка основою для ринкової економіки, для інвесторів, вона не може бути порушена просто через, ну, через відсутність механізмів, яким чином ось ці заморожені активи передавати без юридичного обґрунтування. Саме тому мають бути напрацьовані ці механізми. Знову ж таки, перший крок, дуже важливий крок, був зроблений Генеральною асамблеєю ООН. Дивіться, я про інше хочу ще запитати. Під час зустрічі «Рамштайн-7» щонайменше 6 країн оголосили про нові пакети військової допомоги нам. І там, зокрема, система протиповітряної оборони. Які шанси таки захистити небо від російських атак? Які системи нам насамперед потрібні? Адже, ну, зрозуміло, часу не так уже і багато. Маємо, ворог щодня нищить нашу інфраструктуру. Що нам треба? Ну, ви бачили, що наша протиповітряна оборона справляється все краще і краще. Звісно, що з постачанням новітнього західного озброєння ми зараз маємо десь 70% перехвачених та вражених цілей цих самих ракет. Я маю на увазі ті ракети, які не долетіли до цілі. Разом з тим, все одно нам потрібно, все одно за 60-30%, які, на жаль, влучають нашу інфраструктуру і наносять досить важкі пошкодження. Ми наголошуємо на тому, щоб повний спектр був переданий нам протиповітряного обладнання оборони, протиповітряної оборони. Я маю на увазі це і зенітні комплекси, такі як, наприклад, передавала нам «Гепард» Німеччина. Це проти, вони дуже ефективні проти шахедів. Це середньої дальності, наприклад, «Хок», який ми чекаємо також від, наприклад, Іспанії та інших країн, «Аспід». І, в принципі, зараз навіть домовляються наш міністр закордонних справ Кулеба з Блінкеном щодо можливого постачання нам «Петріотів». Це такі, ну, технологічніші, скажімо так, системи протиповітряної оборони. Знову ж таки, ми просимо більше там IRIS-T, найновітніших від Німеччини, ну і інших. Тобто весь спектр для того, щоб ми могли будь-які цілі вражати на будь-якій відстані, на будь-якій висоті. Від шахедів до там тих самих Х-101, одних чи кінжалів.
Пане Ігоре, хотів би ще вас запитати щодо падіння ракети у Польщі. От, судячи з заяв європейських лідерів, складається таке враження, що інцидент намагається якимось чином дипломатично залагодити. Вам так не здається? Ну, я також спостерігаю якісь такі течії. Спочатку ви ж бачили, що Associated Press опублікувала те, що це російська ракета, згідно з джерел в Сполучених Штатах. Зараз ви бачите, що якось неоднозначно це оцінюють, і здається, що дійсно намагаються якось досить дипломатично залагодити це питання. Але наша позиція в тому, що ми готові взяти участь, і ми просимо взяти участь в розслідуванні цього інциденту. І все ж таки, на наш погляд, це російська ракета, яка потрапила на територію Польщі, і потрапила вона туди не випадково. Я вважаю, що це така провокація Російської Федерації, що для того, щоб, знаєте, оцінити, чи буде якась реакція від НАТО, чи буде якась реакція від західних країн, чи вони там, знаєте, просто скажуть, ну, ми занепокоєні. Це прецедент на сьогоднішній день. Будемо розбиратися. Я сподіваюся, що в принципі наших представників Міністерства оборони все ж таки допустять до місця падіння цієї ракети, і ми згодом дізнаємося правду про це. А чи не здається вам, що якраз відсутність поки що якоїсь реакції до відкритого конфлікту з РФ? Ну, і НАТО, і Сполучені Штати, як одна з головних країн НАТО, вони, в принципі, показують з самого початку війни небажання ескалації. І вони якраз таки, ви ж бачите, яким чином нам передаються озброєння. Коли йде на ескалацію Російської Федерації, тільки після цього починає нам надходити озброєння. Так було з важким озброєнням, так було з системою залпового вогню, як «Хаймарс». Так, це були відповіді на ескалацію з боку Російської Федерації, на вогняний вал, яким фактично випалювалися наші землі на сході та півдні, на мобілізацію, на ракетні удари. Потім була така відповідь постачання нам ППО. Тобто Сполучені Штати і НАТО, в принципі, всіми своїми діями показують, що вони не хочуть ескалації, вони не підуть і не дадуть таке. Ну, знаєте, такий козир Російської Федерації для того, щоб вона розпочала війну проти НАТО. Тому я вважаю, що вони не будуть втягуватися в це, вони будуть намагатися, ну, такими, знаєте, іншими кроками вирішувати це питання. Збільшенням ППО для України, збільшенням, мабуть, ППО для Польщі, але не прямим протистоянням. Хоча потенціал для цього, ну, у НАТО набагато більший, ніж у Російській Федерації при прямому бойовому стовпненні. Володимир Зеленський на прес-конференції заявив, що Путін шукає перемовин. А чи дійсно Кремль, на вашу думку, налаштований домовлятися, чи це чергова маніпуляція, просто виграти час? Якщо б вони хотіли домовлятися, не було б цих пострілів, не було б цього фарсу з прийняттям до складу Російської Федерації наших територій. Вони хочуть не перемовин, вони хочуть, щоб Україна виконала ультиматуми з їхнього боку, тобто погодилася з тим, що Крим чи Донбас мають бути не українськими. Це нас не влаштовує. Саме тому ми будемо і далі визволяти свої землі на полі бою. Зрозуміло, що Російська Федерація просить перемовин тільки тоді, коли вона програє. І зараз вона програє, як ви бачите, і на півдні, і на сході. Їхні всі намагання, навіть попри мобілізацію плюс 300 тисяч, вони не просунулися ніде, вони навпаки втрачають території. Тому вони намагаються всіх партнерів переконати, що ось вони там голуби миру, які хочуть перемовин і готові сідати за стіл переговорів для того, щоб затягнути час насправді. А ми ось такі сякі, які ми не хочемо і відмовляємося. Президент на G20 чітко вказав і на ті 10 пунктів, які потрібні для миру. Зараз крок за Росією. Якщо вона дійсно хоче миру, то вона може почати виконувати ці на ці умови.
Пане Ігоре, я вам дуже дякую. На жаль, у нас обмаль часу. Це Єгор Чернєв, заступник голови Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Гарного вечора. Дякую.